Лана Дель Рей провела весело час у Портофіно цими днями. Ви запитаєте, чому завжди песимістична співачка на позитиві і що вона взагалі робила в Італії, коли наразі ця точка на карті не значиться у її гастрольному графіку? Пояснюємо. Американська співачка викроїла у ньому декілька днів, аби навідатись до свого нового бойфренда, фотографа італійського відділення журналу Vogue Франческо Карозіні. Парочка захоплено проводила час разом, каталась по Портофіно на мотоциклі, проходжалась крамницями і просто насолоджувалась італійським сонцем в обіймах одне одного. Така романтична картина у розріз розходилась із нещодавніми заявами Лани про її бажання померти у 27. Мабуть, пристрасні поцілунки від нового бойфренда повернули їй бажання жити. Загалом, італійський вікенд Дель Рей і Франческо – фактичний доказ нещодавніх публікацій таблоїда New York Daily News про новий роман виконавиці. Нагадаємо, раніше американський ресурс повідомляв, що дівчина розсталася зі своїм музикантом Баррі Джеймсом О'Нілом і непогано проводить час із новим обранцем Карозіні. Спочатку її з ним помітили 4 червня у Лос-Анджелесі, потім 18 числа у Нью-Йорку. Цікаво, що навіть колишня дівчина Франческо знала про його стосунки із Ланою. Натомість екс-наречений самої співачки вважав це безпідставними вигадками преси. Що ж, сподіваємось, останні фото італійських папараці відкриють йому очі. Тепер Дель Рей будує плани на сімейне життя з іншим чоловіком. І, можливо, саме йому народить бажаних дітей. Інша світова знаменитість – співак Рікі Мартін іще не знайшов супутника життя, котрий міг би розділити із ним виховання його 2-6-річних синів, народжених від сурогатної матері. На початку цього року стало відомо, що артист розстався зі своїм бойфрендом, тож тепер іще більше часу проводить із дітьми. Днями Рікі заявив, що у нього він знайдеться і для 3-го маленького ангела. Виконавець дуже хоче, аби в їхній хлопчачій компанії з'явилась принцеса, адже немає більшого щастя, ніж батьківство. Коли чекати на розширення складу сім'ї, латиноамериканська зірка не уточнила. Цілком можливо, що це станеться після того, як поруч із Рікі опиниться та сама людина, котра, за словами артиста, буде доповнювати його творчі божевілля.